Христос сказав: «Я є путь і істина, і життя». Нас не повинні лякати жодні потрясіння, бо з нами Бог. Християнська любов є найвищим, найважливішим, найяскравішим почуттям. Шануй батька і матір свою, не кради, не вбивай, не свідчи неправдиво проти ближнього свого. Мимоволі згадуються заповіді, які ми знаємо з дитинства, коли бачимо ікони. Ми знаходимося у Національному музеї імені Андрея Шептицького, де триває виставка, на якій представлені вперше на широкий загал роботи, відреставровані у Львові. Знайомтеся, пан Володимир Мокрій, людина, яка все життя займається реставрацією і робить цю благородну справу. З небуття відкриває нові ікони. Мабуть, це є відкриття для наших сучасників. Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, про цю виставку. 100 років назад, як почала збірка збиратися, постало питання, бо це збирали ікони, які вилучені були з вжитку в церквах, костелах. І митрополит Шептицький присвятив своє життя збиранню і відтворенню цих пам'яток українського мистецтва. В результаті спочатку займалися наукові працівники реставрацією, художники. Такої науки, як реставрація, на той час не існувало. Тільки пізніше, в різні часи, почали там готувати художників-реставраторів. Та в основному 60-х років. Сьогодні ми маємо багато реставраторів у Львові? У Львові багато, а Національний музей – це одна з майстерень в Україні найбільше. У нас нараховується 40 реставраторів. Протягом цієї програми будемо оглядати відреставровані ікони. Пан Володимир нам про них розкаже. А поки дивіться перший сюжет нашої програми. Шостого грудня виповнилося 110 років від дня народження Миколи Колеси, талановитого диригента, композитора, музикознавця, патріарха Української диригентської школи. Пам'ять про Миколу Філаретовича живе у його творах, у його диригентській школі, у пам'яті учнів, дітей і онуків. У Великому залі Львівської національної музичної академії відбувся концерт до 110-ї річниці від дня народження незабутнього маестро. Музичні твори Колеси виконували хор студентів, правнук Олександр Колеса, Лідія Шутко, Олександр Козаренко, Олег Стефан, Мар'яна Самотос, Оксана Муха та інші. Він був людиною глибоко родинною, рівно в тому самому ключі і напрямку, що він був патріотом. Ці речі для нього були дуже тісно пов'язані.
очима якої промайнуло ціле століття. Митець, який спілкувався з особистостями, що вже давно стали історичними. Його ім'я на сторінках енциклопедії і підручників. Його твори в репертуарі музикантів багатьох поколінь. Колеси шановане не лише на теренах батьківщини, але й широко за її межами. Його вважають легендою музичної культури та одним з найвизначніших львів'ян усіх часів. Ним опрацьовано фактично всі музичні жанри – хорові, сценічні, камерно-вокальні, оркестрові та жанр мініатюри. Усі вони поповнюють на сьогодні мистецьку скарбницю України. Продовжуємо наше знайомство з реставраційною роботою наших науковців. Пане Володимир, ми стоїмо біля цієї ікони, яка, видно, була дуже знищена і, очевидно, було багато праці. І я знаю, що це ви робили, цю роботу. Ікона привезена з Яворівщини сьогодні покійним мистецтвознавцем, дослідником паном Жолтовським. На свій смак він, коли її знайшов в дзвільниці, він і заклеїв її, газетою була заклеєна, і зберігалася на протязі десятиліть. Років 10 назад на неї звернули увагу мистецтвознавці Марія Гелитович і приступили до вивчення. Поки до вивчення. Вона була перенесена в майстерню, проведено рентгенівські дослідження, ультрафіолету, інфрачервоні, мікрошліфи зняті. Тому що робота, як ви бачите, настільки була пошкоджена жуком-деревогризом, що під час її, можливо, в церкві і транспортування нижня частина відломлювалась. Під нажимом пальця відлітали частини деревини. Робота унікальна тільки тим, то як тепер вияснилося, що в українському іконописі
завжди зображали цар в славі на троні, все на гмоління. І тут ми бачимо, перше, що Ісус Христос стоїть, як і апостоли, як і Богородиця і Іоанн Хреститель, на поземі, в ріст. Це вперше ми зустрічаємо в українському іконописі. Тим вона і унікальна. І безперечно, вона піде в експозицію музею, її до сих пір ніхто не бачив, не досліджував. Так що це для нашого музею вперше таке от відкриття. Наша земля народила багато визначних особистостей, серед них і родина Джанківських. 2013 рік відзначається роком пам'яті цієї родини. 150 років від дня народження Остапа Нежанківського, композитора, хорового диригента, видавця, і 120 років від дня народження його сина Нестора. Неймовірна інтелігентність і скромність цих людей дозволяла Остапу Нежанківському зазначати: «Я в першу чергу священник, потім молочар, а у вільних хвилинах – музика». У Львівському державному музичному училищі імені Людкевича відбувся урочистий концерт, присвячений родині Нежанківських. Нинішні студенти, молоді музиканти мають найкращі приклади відданості національній культурі, мистецтву, яке утверджує наш народ у світі. Зараз звучить вальс у виконанні Нестора Нежанківського. Культура – це взагалі пріоритет для нації, тому що, щоб жила нація і процвітала, насамперед вона повинна мати культуру у всіх її проявах. Але сьогодні ми з вами на дуже цікавому заході. Цим заходом ми завершуємо, так би мовити, цикл святкувань, які приурочені роду Нежанківських. 150 років від дня народження Остапа Нежанківського та 120 років від дня народження Нестора Нежанківського. І сьогодні, власне, студенти музичного училища, яке є в підпорядкуванні Львівської обласної державної адміністрації, дають ось такий гарний академічний концерт, урочисту академію з нагоди цих свят. А окрім цього, я б хотіла зазначити, що відбулося ряд прекрасних заходів. Це і велика гарна урочиста академія в Львівській обласній філармонії, це ряд заходів у музеї імені родини Нежанківських у місті Стрию. Приємно те, що студенти, молодь виконує їхні твори, і у цих творах вони роблять свій вишкіл як митці. І таким чином ми знаходимо нових митців, нових Нежанківських, нових Соломій Крушельницьких. Дякую!
сьогоднішня програма присвячена одному із членів славетної галицької родини, родини Нежанківських. І ця родина представляє в галицькій культурі надзвичайно обширний пласт діячів в надзвичайно різних галузях. Серед них достатньо велику кількість складають музиканти. Але людина, якій присвячений сьогоднішній концерт, Нестор Нежанківський, 120-річчя якого ми відсвяткуємо цього року, має особливе відношення до нашого закладу з багатьох оглядів. Насамперед, серед представників цієї родини – це перший професійний музикант із масштабною європейською освітою. По-друге, це людина, яка розпочала свій шлях в стінах Вищого музичного інституту, а саме це приміщення на сьогоднішній день займає Львівське державне музичне училище імені Станіслава Людкевича. А надалі, здобувши ґрунтовну європейську освіту у вищих навчальних закладах Відня і Праги, він повернувся на батьківщину і став багаторічним викладачем Вищого музичного інституту імені Лисенка, фактично єдиної потужної музичної професійної інституції серед громади українства, а водночас організатором мистецького культурного життя. Для нас дуже важлива також ця акція з того огляду, що саме на цій сцені відбувалися авторські концерти Остапа Нежанківського і Василя Барвінського, в яких виступав Нестор Нежанківський як акомпаніатор, власне, в цьому залі, в малому залі училища. І мені здається, це дуже знаменно, що з іменем Нестора Нежанківського музична освіта пов'язана від своїх перших кроків до уже виходу у міжнародні обшири. Хочу сказати, що родина Нежанківських тісно пов'язана з музичним училищем, тому що Нестор Нежанківський, син Остапа Нежанківського, вчився в нас в училищі. І, наскільки я пам'ятаю, з 1928 року працював тут в училищі. Сьогоднішньому концерті задіяні наші студенти перших-четвертих курсів. Власне, цей період навчання в музичному училищі – це цей фундамент, який закладається на все життя. Це є основа їхня, це є їхнє майбутнє. Ну, а чекаємо, напевно, наступних лауреатів міжнародних республіканських конкурсів. Ми на наступний рік святкуємо 75 років створення музичного училища. І дуже багато є видатних, визначних людей і в Україні, і за її межами. Thank you.
слушно зазначив, переглядаючи колись твори Нестора Нежанківського, прийдемо до переконання, як багатою є його творчість, з якою самопожертвою і яким народним майном являються його твори. Молоді митці мають на кого рівнятися. Ці деяконські врата зняті в якій церкві? Звідки їх привезли? Це з села Дажомир Львівської області. Вони цікаві тим, що мистецтвознавці, дослідивши їх, і після того, як реставратори відкрили, побачили їх, і приписують львівській школі, майстерні Федора Сінковича, який малював іконостас до П'ятницької церкви в своїй майстерні. Намальований був тоді, в 17 столітті, до Успенської церкви. Зараз він, цей іконостас знаходиться в Великих Грибовичах. Ну і от ми знаходимо роботи автентичні, по манері письма, до майстерні Сінковича. Це в Національному музеї вже є ці роботи цього майстра, а це ще от дві поповниться. Архангел Михаїл, як і Мельхіседек, були повністю перемальовані, записані. Якщо ближче подивитися, то ми бачимо, із-за чого перемалювали, що дошки поламані, розтріскані. І майстер в міру своєї розуміння справи повністю перемалював. На протязі 2 років реставрації, сантиметр за сантиметром, було розкрито нове зображення. Ми бачимо зараз, як і Мельхіседека, якого реставрувала реставратор Сойка Лідія, так і Архангела Михаїла в красі яскравих фарб. Палітра, яка багата, це могла посволити майстерня, яка була в такому, як кажуть, попиті. Вона мала можливість купити барви, фарби. І були кращі майстри, які могли то виконувати. Тобто ми маємо такі цінності, які не мають ціни. Національний музей тим і славний на всю Україну і на цілий світ, що тут одна з найбільших збірок іконопису. А взагалі музей має 170 тисяч одиниць збереження в нас. От так ми підвели до наступної сторінки нашої програми. Обласний фестиваль бандурного мистецтва «Дзвени Бандуро» носить ім'я Юрія Сінгалевича. З 1991 року в честь славного кобзаря-бандуриста Національна спілка кобзарів України та Львівський державний обласний центр народної творчості і культурно-освітньої роботи проводить у Львові традиційні кобзарські фестивалі. У нас проходив обласний конкурс капел музичних шкіл, де виступило 707 дітей фактично по всій області. І це дуже приємно. А хто переміг? Перемогла, гран-при дістала Золочівська капела з музичної школи. Перше місце мала і 5-та школа, і 6-та школа, і 3-та школа. Із Ходорова, з музичної школи, із Зістрия. Дуже приємно, що бандурне мистецтво все-таки живе, процвітає і популярне на теренах Галичини. З історії знаємо, що Юрій Сінгалевич виступав як соліст-бандурист зі своїми учнями та побратимами.
У репертуарі мав багато історичних пісень, побутових, жартівливих, інструментальних творів у власних обробках, кілька історичних народних дум. Свої концертні виступи супроводжував бесідою про кобзарство. Організовував щорічні концерти, присвячені Тарасу Шевченку, на яких виступав сам і в складі ансамблів чи капел, якими керував. У нас є райони, де дуже широко розвивається цей жанр. І я думаю, що це є, власне, той вид музичного мистецтва, який має дуже велику перспективу. Адже якщо ми візьмемо такі райони Львівщини, як Золочівський район, це колосальні дві капели бандуристів, які ведуть свій родовід від прекрасних традицій, закладених Марією Фенвіші, яка була свого часу ученицею Юрія Сінгалевича. Це Пустомитівщина, яка надзвичайно яскраво може сьогодні сказати про бандурне мистецтво. Це окремі виконавці Сокальщини, Яворівщини, Мостищини, які теж досить активно беруть участь у розвитку бандурного мистецтва нашої області. Діти надзвичайно щирі і відверті в своїх почуттях, і тому дитина ніколи не буде лукавити. І змусити дитину щось робити, напевно, теж не вдається. Вона відразу включає захисний механізм. Тому ці діти, котрі сьогодні присутні на сцені і поза сценою в залі, які багато з них, напевно, грають на бандурі, вони прийшли сюди не з примусу. Вони сюди прийшли з великим бажанням грати і творити. Творити любов, добро, які притаманні саме цьому нашому, виключно нашому українському інструменту бандурі.
унікальність інструменту, вона заслуговує на увагу. І через те, напевне, сьогодні така велика кількість учасників. Ми мусили, оргкомітет мусив відмовляти багатьом бажаючим грати в сьогоднішньому концерті, адже він доволі лімітований часом. Через те ми вибирали, напевне, найяскравіших на сьогоднішній день з міста і області. Чули, який гарний репертуар у наших бандуристів. Тут і думи, народні пісні, твори сучасних композиторів, інтерпретації світових хітів. Чудові голоси, висока техніка виконання в
вкотре доказують – український народ талановитий. І велика радість, що зростає так багато молодих бандуристів. Ми продовжуємо знайомство з виставкою реставраторів. І ми знаходимося в залі, де є представлена графіка. Робота дуже тонка, буквально з шматочків паперу відреставровані роботи. Кожна робота індивідуальна і цікава. Але от робота художника Бранта, польського художника, вона була в такому стані, що, як кажуть, розірвана на дрібненькі там до кілька десятків шматочків. І реставратор Вадим Волков, це реставратор вищої категорії, який в музеї пропрацював 43 роки, по тих шматочках склеївся, продублював і врятував роботу Бранта. Брант – це художник, який любив Україну, малював козаків. В картині галереї є роботи його «Ловля коня», ще одна такі козацькі теми. І от в нашій збірці є робота «Весілля на Україні». Дуже важка робота реставраторів, дуже копітка. А далі дивіться наступний сюжет нашого випуску. Вітаю вас, шановні друзі! Ми з вами знаходимося зараз в театрі імені Марії Заньковецької, де проходить сьогодні черговий концерт фестивалю «Джаз-Без». Як я вже казала, цей фестиваль – найдовготриваліший і найвідоміший джазовий фестиваль. Родзинкою цьогорічного фестивалю є максимальне поєднання різних джазових стилів і напрямів – фанк, фрі-джаз, ф'южн, рок-джаз і багато інших. У цьогорічному фестивалі приймає участь понад 150 учасників з різних країн. Україна, Росія, Франція, Великобританія, США, Ізраїль, Грузія, Азербайджан і інші. А от сьогодні прекрасний концерт всесвітньо відомої співачки Мар'яни Садовської і Кекко Форнарелі Тріо. Форнарелі Тріо – один з найбільш амбітних італійських музичних проєктів, що, увібравши в свою музику багато різних впливів, творить новий жанр. Оригінальну барвисту гармонію за допомогою електронних девайсів та акустичних інструментів. Ваша думка щодо рівня цього фестивалю, щодо підбору учасників і взагалі щодо атмосфери, яка панує на цьому фестивалі? Завжди велике задоволення бути тут. Фестиваль – це новий шанс для натхнення від спілкування з музикантами і публікою. Ваше враження від нашого міста, від Львова і від львів'ян, і від львівської публіки? У Львові я не вперше, але бути в Україні – велике задоволення для мене. Потім виникає тісне спілкування з новими друзями через Фейсбук.
Котовська – львів'янка, яка вже довго мешкає в Кельні, а працює в різних країнах Європи і США. Її називають українською Бьорк. Співпрацює з всесвітньо відомим «Кронос-квартет» та знаними театрами. Цього року отримала престижну німецьку музичну премію «РУТ» за вагомий внесок у етномузику світу. Ваш приїзд, ви знаєте, до Львова на цей фестиваль «Джаз-Бес» уже стає такою доброю традицією. Нам від цього дуже приємно. І хотілося б почути вашу думку щодо рівня цього фестивалю, щодо цієї атмосфери, яка тут панує. Що ви відчуваєте? Велике піднесення. Я дуже рада, що це стає традицією мої приїзди. І сподіваюся, що традиція буде розвиватися. І мені вдасться приїхати на весь «Джаз-Бес» у всіх містах. І буде маленький тур. Це би був перший тур Україною, зрештою. Піднесення величезне, особливо пов'язане з подіями, які навколо нас відбуваються. І я також хочу сказати, що якось так ця програма, яку я готувала півтора року тому, я знала, що вона буде звучати дуже сьогодні, але не знала, що аж так актуально і так буде звучати, співзвучати з ситуацією навколо. Також, я думаю, є різні фестивалі і є різні музиканти, які приносять великий заробіток. Це можуть бути дуже хороші музиканти, як Бобі Макферрін, але вони, напевно, прибуткові. А мені страшно тішить, що «Джаз-Бес» не залишається, не обмежується тільки зароблянням коштів, грошей, так би мовити, а все-таки привозить теж музикантів, які є, до яких належу я, так званих некомерційних, неприбуткових, але які також працюють і також творять незвичайну музику. Сьогодні ви до нас приїхали з своєю новою програмою. Про що ваші пісні? Це є пісні про любов, це є пісні про розлуку, це є пісні про еміграцію, це є пісні про вирушення в дорогу на добре і на зле, це є пісні про пісні запитання, куди належу я, де є мій дім. Це дуже особисті пісні, це пісні-монологи, це пісні-сповіді. Програма називається «Cut the cord», це англійською мовою. В перекладі би означало перерізати струну, перерізати акорд. Спасибі вам, що ви до нас приїжджаєте, що тішите нас своїм мистецтвом, своїм співом. Успіхів! Дуже вам дякую і сподіваюся, що все, що відбувається сьогодні, станеться, сповниться, добро переможе і буду приїжджати сюди ще і ще, бо тут буде багато фестивалів. Щороку «Джаз-Бес» переміщує через кордони Євросоюзу десятки гуртів з різних країн світу, сотні виконавців та слухачів джазової музики, щоб багатоденним джазовим марафоном приносити радість меломанам, об'єднувати організаторів та стимулювати до творчості музикантів, незважаючи на територіальні розмежування і умовності. Колекція музею «Багатюща». І ми маємо зараз можливість подивитися, як відреставровані килими. Це ткацтво. І судячи з того, що ми бачимо, це теж понищені були речі, суцільні ниточки
І майстри знайшлися у Львові, які це могли зробити. Відділ ткацтва в музеї відкрито десь 15 років приблизно назад, і курує його Надія Сеник. Це молодий, прекрасний реставратор, проходить навчання за границею і під її керівництвом працює декілька реставраторів, які рятують життя отим і покрівцям, і антимісам. І от ми стоїмо на фоні килима, який був подарований мистецтвознавцем пані Міляєвою з Києва. Десь вона там на Слобожанщині його знайшла, врятувала, передала в Національний музей, знаючи, що в нас є відділ реставрації тканини. І на протязі кількох років, не менше п'яти, дівчата працювали над ним, приклавши зусиль, пам'ятка врятована і теж буде виставлена в експозиції музею. Якщо у вас є речі, які мають якусь певну мистецьку цінність, але дуже понищені, є люди у Львові, які можуть їх відреставрувати. І потім ці речі можна віддати до музею. В нічному спокої неспокій. Бентежні гами в серці стукотять. Час не для нього, спокій не для нього. Пісні черемушу із гір дзвінких летять. Вливаються у вікна, що не вгасно, очима гір в гнізді мелодій ніч не сплять. Весняно, літньо, зимньо і осінньо снагою творчого неспокою горять. Його називали Буковинським Соловейком, адже переливи його голосу та щира посмішка зачаровували. Світочем української естради, оскільки все своє життя пліч-опліч із побратимами Івасюком, Зінкевичем та Софією Ротару творили українську пісню. Назарій Яремчук. 18 років минуло з трагічного дня, та не минула пам'ять про нього. Вона жива. Зорепа і зеленця, і ми були у парі. Їм саду, без тебе йду, коли горять стожари. Тисячі концертів, сотні фестивалів, нагороди, визнання, гастролі з ансамблем «Смирічка». Завдяки Назарію про Україну довідались в Румунії, Монголії, Чехії, Словаччині, Німеччині, Лаосі. Звучав його проникливий голос і в Чорнобилі, і в небезпечному Афганістані. Однак, де б не був, думками і серцем він завжди витав у рідному селі Рівня, що на Буковині. Карпати манили, надихали його, звучали лейтмотивом чи не у всіх його піснях. Для нас Назарій Яремчук був перш за все просто татом, а все інше це вже було потім. І, звичайно, ми завжди це усвідомлювали з дитинства, з шкільних років, і усвідомлюємо і зараз. Тому і прагнемо і в своїх піснях бути щирими і доносити справді такі ідеали, які дуже потрібні кожному серцю. Це і любов до матері, це і любов до батьківщини, це і, знаєте, якісь такі моральні принципи життєві. Треба так, щоб до глядача з відкритою душею. І все, що є, повинно бути віддане до останку, казав Назарій. Ця щира нота бриніла і в його піснях, і в його житті. Адже коли робиш щось щиро, це відчувають і переймають. Тому й не дивно, що творчість Назарія Яремчука з плином часу не стирається і не міліє. Навпаки, знаходить відгук у сучасників та отримує нове дихання. Виконуючи той репертуар, ті пісні Назара Яремчука, які найбільше мені припали до душі. Я не знав, що Назарій Яремчук також в душі рокерольщик. Насправді є така пісня, композитор Остап Гавриш на слова Вадима Крищенка «Заграй дударуку». Зроблена вона саме в такому рокерольному стилі. І якраз Назарій Яремчук першою її якраз і так заспівав цікаво. Вона мене страшенно вразила, тому що вона мені близька по духу. Нам сонце, ти чекає.
пам'ять з кожним роком, вона відновлюється, і, знаєте, так, одне до одного кожного року. Не те, що складається враження, а от якось продовжує рости популярність Татова. В принципі, його співають пісні «Вся Україна», і дійсно є такі пісні, як «Родина», «Гей ви козаченьки», «Одинокий вожак», «Стожари», навіть «Червона рута», з якої потрібно було розпочати. Вони є настільки такими, не те, щоб невмирущими, а такими, які глибоко проникли в серця людей, в свідомість, і з якими взагалі асоціюється естрада дуже яскрава українська. Де б ми не були, куди б ми не їздили, ці пісні знають всі і радо підтримують і співають. Панує думка, що незамінних людей не буває. Це неправда. Співаки своїм талантом, колосальною працездатністю, величезною любов'ю до України не може піти у забуття. Тим паче така постать, як Назарій Яремчук. Пісні, які він ніс, щирі, відверті. Вони стали величезною хвилею національного відродження. Вирвались з отих сталевих тенет початку 70-х. Стали своєрідною молитвою, яку Назарій проніс через усе своє життя. І не шукай в своєму серці причину, якщо зла віра тебе опече. Тільки родина в прикру годину схилить надію тобі на плече. Його пісні «Свічка не згасла», його пісні «Будуймо храм», «Гурнусь до тебе, Україно», пісні «Гей ви козаченьки», які кликали людей свідомих до того, щоб мати свою рідну державу, самостійну державу, яка засяє талантом, добром, багатством людей на весь світ. І я хочу, я мрію, я вірю, що оті молитви Назарія, оті слова у піснях Назарія, що це все збудеться і Україна відбудеться повний зріст, у повному світлі, у повній правді. Людина, як Яремчук, не лише як співак, але як громадянин, буває дуже рідко. Я не знаю жодного виконавця, у якого була б така чудова посмішка, коли він виходив. Він був щирий. В мистецтві що? Дуже важливо. Мабуть, головне – це щирість. Вірю я цій людині, коли він на сцені, чи не вірю? От Яремчуку люди вірили. Як в піснях, так і по життю. Назарія Яремчука вже давно немає серед нас. Однак його творчість була і залишається для України знаковою. Якби таких виконавців було більше, то, напевно, не виникало б питань щодо двомовності чи куди нам рухатися далі. Адже його пісні сповідують любов до свого рідного. І, незважаючи на плин часу, вони залишаються на вістрі. Кожен з нас повинен постійно бути в польоті. Крізь долю над суетою. І при цьому, однак, не відриватися від землі. Пам'ятати священні речі. Навіщо живеш? Звідки ти родом? До чого прагнеш? Що скажеш людям? З якого колодязя п'єш живу воду? Я вийшов з того віку, коли звертаєш увагу на дрібниці. Автографи, популярність. Мене турбує інше. Що буде з нашим пісенним садом завтра? Україно, прихилюся я до тебе, помолюся за твоє безкрайнє небо. Твоя мова калинова, солов'їна, зігріває моє серце, Україно. Україна, ти моя, Україна.
коня. Відділ скульптури керує Яремчук Магдалина. Тут представлена робота «Оплакування Марії», предстояча художника Осінчука, ця школа Пінзеля. Над нею вона працювала на протязі 3 років. Це була перебронзована, розлітавшася на декілька кусків, що хоч вона і жіночка, але вона таку непосильну роботу, як з деревом, справилася, склеювала ті. І знову за короткі ділянки вона розкрила, відбронзився, і в результаті ми бачимо роботу, яка постала в первісній її красі. Шановні львів'яни і гості Львова, запрошую вас в Національний музей імені Андрія Шептицького відвідати реставраційну виставку, яка представлена для вашого огляду. На страшному суді Господь Бог судитиме нас за діла любові і милосердя. Наша благословенна земля дає нам чергове випробування. Чи зможемо сміливо дивитися в майбутнє нашого краю?